Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф у таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово. Для учнів загальноосвітньої школи номер 6 випала нагода зустрітися із людиною-легендою, видатним діячем українського національного руху, дисидентом, політиком, автором акту про незалежність України Левком Лук'яненком. Борець за волю розповів школярам про головні події свого життя та презентував власні книги. Захід спрямований на те, аби пригадати сторінки історії України та процес здобуття незалежності держави. Я, власне, сприйняв своє особисте завдання, щоб узяти жовто-блакитний прапор від останнього борця української повстанчої армії. Адже той останній борець, він не капітулював, він не підняв білий прапор, він не здався. Він просто згинув під величезною кількістю російських військ. От упав у бою і його не стало. Скільки доведеться внести його до самої смерті? А потім із моїх рук візьме хтось інший, якийсь інший хлопець, чоловік, українець і понесе його далі. І так від покоління до покоління, аж доки Україна не добореться незалежності, не стане незалежною державою. Також Левко Григорович є одним із організаторів Української робітничо-селянської спілки, член-засновник Української гельсінської групи, член Української республіканської партії, народний депутат України кількох скликань, балотувався на посаду президента України. Працюючи адвокатом, чоловік розробив нову стратегію боротьби – не зброєю, а словом та розумом. Я створив організацію, яка називалася Українська робітничо-селянська спілка. Програма цієї спілки і виявилася оцією новою стратегією боротьби за незалежність. У ній написано прямо методи досягнення нашої мети – мирні конституційні. Вихід України із складу Радянського Союзу мирним способом. Таким чином ми хотіли розгорнути нашу організацію, потім розгорнути нашу таку пропаганду і поставити питання на референдум українського народу. Якщо би народ висловився проти незалежності, ми тоді свою організацію розпускаємо і кажемо, ми неправильно зрозуміли мрії нашого народу. За створення цієї організації 1961 року пан Левко був засуджений до розстрілу. Проте через 72 доби Верховний суд змінив вирок Львівського обласного суду на 15-річне ув'язнення та направив громадського діяча до Мордовії. І в концтаборах ми не сіли мовчки, а ми продовжували боротися і продовжували писати скарги і обґрунтовували право вийти республіці із Союзу і створити незалежну державу. Ми потім перетворили це в спосіб антирадянської пропаганди і собі писали такі заяви, а за виправним трудовим кодексом мали право в'язні писати заяви і в прокуратуру, і в суд, і в профспілкові навіть організації. Депутатам Верховної право мали право писати. І ми почали множити заяви і направляти їх то профспілковим діячам, то депутатам. Левка Лук'яненка нагороджено безлічю відзнаками, а саме – почесний доктор права Альбертського університету, медаллю імені Святого Володимира борцям за волю України, почесною відзнакою президента України, званням Героя України, орденом князя Ярослава Мудрого 5 ступеня. Це людина історія, яка відчайдушно боролася та бореться за свободу нашої держави. Школярі занурилися в цю історію, в учнів виникло безліч запитань, на які пан Левко із задоволенням дав відповідь. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».